Саме в Енергодарі, де знаходиться у нас Запорізька атомна станція, працюють спеціалісти МАГАТЕ, які здійснюють контроль з радіаційною, хімічною та іншими складовими, безпекові складовими саме атомної електростанції. З цією метою щомісячно проводиться ротація підрозділів, які задіяні для моніторингової місії на самій атомній станції. Це не перший захід, який проводиться командуванням нашого угрупування військ щодо заміни ротації. Ну, на українських військових, напевно, покладена одна з найважчих місій – це забезпечення безпекової складової, а саме забезпечення режиму припинення вогню на лінії бойового зіткнення, проведення розмінування при необхідності місцевості і забезпечення безперешкодного переходу на нашу тимчасово окуповану землю спеціалістами МАГАТЕ. Добре. Все, працює. Да, все. Були випадки дистанційного замінування, де наші сапери з одної з підрозділів проводили розмінування. Ще не вийшла місія, не змінилась, тільки піднялась наверх, проводились обстріли як стрілецької зброї, так і мінометні обстріли, і так ж обстріли з артилерії.